Вітаю, це тема дня. А тема нашого ефіру – причини ризикованих вчинків. Селфі з позначкою «Небезпечно для життя». У селі Панкратове Арбузинського району Миколаївської області двоє хлопців, учні 9 та 11 класів, заради того, щоб зробити селфі, залізли на електроопору. Старшого підлітка вдарило струмом на висоті 25 метрів. Повідомляється на сайті Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області. Втративши рівновагу та падаючи вниз, хлопець ногою зачепився за металеву конструкцію. Випадкові свідки викликали поліцію та рятувальників. Ви можете побачити, як підлітка за допомогою автопідіймача та спеціального рятувального обладнання намагаються спустити з опори та передати працівникам швидкої допомоги. Другий хлопець зліз самостійно. 11-класника у важкому стані доставили в реанімаційне відділення Южноукраїнської лікарні. Реанімаційна бригада обласної дитячої лікарні працювала з пацієнтом в Южноукраїнську. Прийняли рішення доставити хлопця до Миколаєва. Тут вузькопрофільні спеціалісти, які надаватимуть допомогу. На момент надходження хлопця у нього спостерігався опіковий шок, ниркова та згодом поліорганна недостатність. Помічається ожоговий шок, почечна недостатність, множинні ушиби, травмування. Ну, в общем, взагалі стан дитини вкрай важкий. На теперішній час усі доктори, комбустіологи, травматологи, хірурги, реаніматологи займаються ліченням дитини. Несмотря на то, що стан дитини край важкий, ми все ж надіємося, що ми допоможемо дитині. Але сьогодні о 7:30 хлопець помер. Про це інтернет-ресурсу «Укрінформ» повідомив прес-секретар управління охорони здоров'я Миколаївської обласної державної адміністрації Юрій Багрянцев. Чому люди або нехтують правилами, або ризикують здоров'ям та життям без необхідності? Як навчити і навчитись обережності? Про це ми поговоримо сьогодні з нашими гостями в студії. Речниця Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області Іляна Пацюк та психолог Тетяна Невойт. Друзі, я вас вітаю в нашій студії. Добрий вечір. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії 76 92 33. Будь ласка, що спонукає підлітків нехтувати правилами, ризикувати здоров'ям та життям без необхідності? Питання я ставлю до вас, Іляна, і до вас, Тетяна. Будь ласка. Хто почне? Спочатку психологічні якості, я вважаю. Добре. Насамперед маємо зазначити, що самооцінка підлітків, вона дуже хитка. І підлітки у цьому такому гострому, скажімо так, віці, коли вони намагаються збудувати власний світ, збудувати уявлення про себе, про своє тіло, про світ, про своїх близьких і так далі, вони намагаються цю самооцінку підняти будь-яким способом. Зараз, коли дуже популярні соціальні мережі та можливість задовольнити цю потребу може бути дуже швидкою, да, не потрібно довго вчитися, завойовувати якісь медалі. Можна лише зробити вдале фото або якийсь там крутий трюк. І це вже може задовольнити цю потребу бути популярним, крутим, класним і так далі. Підлітки дуже на це, так би мовити, відносяться до цього з пристрастю і постійно шукають у цього самоствердження. Тому селфі наразі стали такі популярні і такі прості і швидкі кроки для заполучення доброї самооцінки. Але таки небезпечний селфі. Звичайно, дуже небезпечний. Іляна, будь ласка, ваша точка зору.
Я вважаю, так, з особистого досвіду, коли ми спілкуємося саме із школярами, чи це студенти, з точки зору профілактики, розповідаємо про небезпеки, які очікують як посезонні, так і побутові, і чим і до чого вони призводять. Я таке спостерігаю, що серед усіх дітей є такі, ми їх називаємо пострікателі. Вони демонстративні, вони можуть себе вести так і навіть на презентаціях, на уроках. І тоді завжди є такі аргументи у нас, як у фахівців. Ми завжди з собою приносимо архівне відео і показуємо, чим це скінчується. Тобто це такий наш особистий досвід спілкування з таким віком. І, до речі, коли це стосується, наприклад, безпечних вчинків на воді, це як і взимку, так і влітку, стрибання з пірсів, це прогулянки по льоду чи катання на льоду, коли ще не стійкий лід. Це стосується також небезпечних селфі будь-де, інде. І також ми доводимо статистику, яка є у нас в регіонах по Україні. Тобто це наочно хоча б можна якось довести і показати, що призводить нерідко це саме до втрати здоров'я, а в найгіршому випадку – втрати життя. І хочу сказати, особливо діє на дітей те, що пов'язано з такою негуманною, я б сказала, картинкою, жорсткою. Це не показують, як звісно, в ефірах. Але хочу сказати, що на підсвідомість це діє. Завдяки тому, що ми беремо відео, показуємо, що могло би статись. Є такі у нас, наприклад, небезпечні знахідки. Відеоролик, який зробив свою чергу ОБСЄ місія, вона по всій Україні розповсюджується за кількома мовами. І ми бачимо, що станеться, коли дитина буде нехтувати правилами і, наприклад, розпиляє снаряд, чи закине його в багаття, що станеться. Показується це на макетах. Це, звичайно, без крові, без людських жертв. Але якщо дитина вміє думати, якщо вона вміє прогнозувати, то це буде тільки ситуативний вчинок. І над цим треба працювати батькам, вчителям, і формувати, допомагати саме психологічно укріплювати свою дитину, а також своїх підопічних. І причина скоріше в солодкому забороненому плоді, чи в необхідності довести свою силу, сміливість, у спритність? Тетяна. Причини порушення правил безпеки можемо знайти ще у дуже-дуже маленькому віці, коли у дитини починають формуватися відношення до правил, до заборон, до норм і так далі. Коли, наприклад, дитина маленька, їй 3 роки, і мама чи тато їй кажуть, да, не можна лізти на вікно, це вже є перші, наприклад, формування для дитини правил безпеки. І ці правила безпеки мають бути пріоритетними. Батьки повинні завжди наголошувати, що безпека здоров'я та життєдіяльність дитини знаходиться на першому місці. Ніяка ні популярність, нічого не варте уваги, крім здоров'я та життя дитини. Тож, коли ми кажемо маленькій дитині, а потім вже великій, не можна лізти на вікно, тому що ти впадеш, то це має бути остаточне правило, норма. І ми маємо наголошувати, що це правило і норма не тільки для дитини 3-річної, але й для нас теж. Ми маємо це показати, що це заборона не тому, що ми такі, як батьки, такі там власні або авторитетні, або хочемо проявляти свій контроль над дитиною, а тому, що це правило безпеки. Тобто розклеювати тут, тому що іноді діти порушують правила саме для того, щоб довести, що вони не підконтрольні. І оцей солодкий плод, так, як ви кажете, так, протест, він у підлітковому віці дуже актуалізується. Вони намагаються довести, що той світ правил, норм, заборон, який збудували дорослі, старші, він нічого не вартий, а ми зараз покажемо, як в новому світі можна добре жити в нових правилах, і тому іноді порушують навіть із цих протестних мотивів. Тому формування відношення до норм, правил, в тому числі і безпеки, воно проходить на протязі всього життя дитини, не тільки в 11 класі, або що пізніше ми маємо говорити про те, що правила безпеки мають виконуватися. Це маємо говорити на протязі всього життя, починаючи з маличку.
А як часто від нещасних випадків страждають саме підлітки? Іляна, є така статистика? Хочу сказати, що якщо рахувати, наприклад, в цьому році, найбільша кількість саме дітей загинула на воді. Це троє дітей, це вже значна цифра для нашої області. І хочу навести такий приклад, як у нас трапився у Березнегуватському районі, коли на водному об'єкті загинув 14-річний хлопець. Сталося це несподівано, він ходив на руках по бетонних плитах, але це сталося на річці. І як наслідок, спочатку удар, потім утоплення. Тіло знайшли майже відразу, але, на жаль, врятувати не вдалося. Крім того, хочу сказати, що нерідко бувають такі епізоди. Вони з одного погляду начебто такі цікаві. Ось у нас в минулому році був такий епізод, коли ми знімали хлопця у Корабельному районі з величезної тополі. Тут там застряг м'яч, він заліз на неї і... Це дуже добре, що покликали рятувальники, допомогли йому спуститись, тому що він відчув цей момент, що йому це не вдається. Він не ліз вже навмання, а чекав. І коли його спустили донизу, ми запитали, в тебе є така вже слава, що ти такий екстремал, це тобі як? Скажу таким підлітковою мовою, це тобі в кайф? Він каже, я не боюсь висоти. Добре, так ти молодчинка, що ти не боїшся висоти. Ми запрошуємо тебе у наші гуртки, є такі у нас, як школа безпеки, наприклад. Там саме виховують ці якості як спорт. Тобто вони можуть стати у нагоді і розвиватися, принести якісь досягнення у спорті. Тобто якщо є у дитини такі якісь задатки, то для цього є поруч дорослі, які дитину направляють, рекомендують, а іноді навіть приводять у якийсь кружок, секцію, і показують, куди можна направити свою енергію і досягти успіху, маючи такі чисто фізіологічні такі здібності. Тобто, якщо стосується саме дитячого травматизму, я, до речі, хочу сказати, це не поодинокий випадок, коли селфі робили на високовольтній вежі. Я впевнена, що такі випадки існують, і їх дуже багато. Але наслідки в цьому випадку – мурашки по шкірі, напевно, усіх. Якщо показати ці кадри, які ми бачили на екрані, і в будь-якому віці дитині, то це впливає на психологію, і мені здається, що таким чином можна хоча б загострити увагу і сказати, ти бачиш, фізично сильний хлопець, розвинений, красивий, молодий, все попереду. А чим закінчилась оця забавка ситуація? Хочу ще зазначити, додати тут, що іноді причиною травматизму і дітей, і підлітків, і дорослих може бути ще така риса, як безпечність. Наприклад, якщо батьки занадто опікають дитину, тобто гіпер такі опікаючі, постійно її оберігають від усього, так? Постійно закриті там розетки, чи вугли гострі, чи ще щось, навіть от змалечку, то іноді це у дитини викликає зовсім протилежний результат. Дитина думає, що навколо немає небезпек, а їх немає тільки тому, що поряд є якийсь дорослий, який всі ці небезпеки передбачив і приховав. Тому іноді оця гіперопіка, вона буде навіть шкідливою. Треба, щоб дитина побачила, що якщо вона буде бігти швидко і може впасти, вона може розбити коліно, або побачити, дитина має, що якщо вона там буде робити щось необережно, то може там зачепитися за вугол, поранити собі пальчик, або порізатися ножем, або сірниками. Тобто дитина десь у цих от малесеньких точках повинна зіткнутися з небезпекою, для того, щоб в неї був потім досвід, що це небезпечно, і що в подальшому житті треба бути обережним і все-таки прислухатися до правил безпеки, що стосується і світлофорів, і електромереж, і води, і так далі, і так далі. І якщо зіткатись з небезпекою, бажано, щоб в малих дозах. Так, Тетяна? В малих дозах, звичайно. Коли дитина маленька, так, вона має впала,
і батько з матір'ю мають сказати, дивись, ти впав, тому що ти не споглядав правила безпеки. Тобто проаналізувати ситуацію. Так, показати. Угу. Щоб уникнути нещасних випадків, потрібно дотримуватись правил і необхідних дій. Наприклад, є правила поведінки на льоду, на воді, у разі виникнення пожежі, але всі правила, як звісно, запам'ятати важко. Як привертати увагу молоді до серйозного відношення до свого здоров'я та життя? Як ви вважаєте? Ну, по-перше, я хочу сказати, що стосується саме нашої профілактичної роботи. Якщо ми працюємо, починаючи з дитячого садочку і закінчуючи вузами, також це батьківські збори, це всілякі вікові різні групи, і відносно до цього ми формуємо саме свої ці бесіди, наочність. Наприклад, якщо казати про пожежі, у нас навіть є такі тренажери, які можна спробувати, як гасити пожежу вогнегасником, відчути тепло від полум'я. Крім того, ми запрошуємо до аварійно-рятувального загону спеціального призначення, де у нас є теплодимокамера, і діти можуть опинитися, як в реальній ситуації, де є дим, де є шум, де є галас, де є темнота, ті фактори, які можуть супроводжувати пожежу. Я хочу сказати, що в цьому році у нас був такий... Тобто на собі відчути. Так, це практика. Ми в цьому році з теплоремонтним заводом мали такий досвід і запрошували саме маленьких дітей. І дуже важливо було нам побачити, як вони себе ведуть. І поруч були батьки. І це дуже добре, тому що деякі діти 7, 8, а іноді 10 років, вони панікували, вони починали плакати і казати, мені страшно, я хочу вийти з приміщення, хоча двері не зачинені, світло з дверей. Долі, якщо зайти трохи далі, то там темно, дим, звукові ефекти, це все понарошку, як в комнаті. Але зразу бачимо дитину психологічно, як вона відреагує. Крім того, ми бачимо, багато діток так реагували, поодинокі випадки, але яскраві, біліли губи, було біле обличчя, тобто для них, наприклад, замкнуте пространство, відчуття звукове, що плаче дитина, кличе на допомогу, присутність диму, вона не бачить, що перед собою, тобто це ті фактори, які... Батько, якщо і мама знаходяться поруч, вони можуть побачити, як реагує дитина на це. Тобто треба над цим попрацювати. Якщо ми говоримо про молодший вік, так? Потім ми вчимо саме, що треба зробити в тій чи іншій ситуації. Розповідаємо, як табу. Не виходити на тонку кригу, не йти на лід без супроводу дорослих. Якщо ви навіть катаєтесь добре на ковзанах, ви самі на льоду не повинні бути. Крім того, враховуючи те, що підлітки заздалегідь не ходять на річку вже з татом і з мамою, обов'язково треба сказати, що я йду відпочивати на берег такі-то, з тим-то, з тим-то, з тим-то. Не пригати з пірсів. То, що ми бачимо зараз на мосту у нас, навіть знаючи, що у нас не така чиста вода і купатись не рекомендовано, все-таки підлітки стрибають з пірсу. У минулому році я хочу зазначити, що саме в мікрорайоні Намив, ми бачимо, там є один такий пірс, було декілька випадків загибелі людей на воді. Тобто на пляжу дуже багато відпочиваючих, але такі перепади температури, самопочуття, ну, може статися фарс-мажор, який ти просто не передбачив. Але, на жаль, хочу сказати, я точно цифру не пам'ятаю, але про три епізоди точно пам'ятаю, які закінчили саме наші водолази, піднімали тіла вже. Тобто, я вважаю, що практика, особистий досвід, такий, як от я пропонувала приходити до нас навчатись цьому. Крім того, читати, слухати, дивитись телевізор, не тільки в комп'ютерні ігри, іноді дуже корисно подивитись новини, почитати, що відбувається. Тому ми завжди говоримо, коли працюємо особливо з студентами, у нас є свій YouTube-канал, у нас є своя Facebook-сторінка. Якщо ви хочете дізнатися щось із безпеки, що трапляється, буває в тій чи іншій ситуації, запрошуємо підписуватись, ви будете свідомі, будете знати, тобто що може статись. Тобто ви активно ведете таку профілактичну роботу. А скажіть, будь ласка, ризик і безглузді вчинки притаманні лише підліткам і дітям?
Ні, звичайно. Ризик – це те, що притаманно будь-якому віку взагалі. Тому що ризик – це в першу чергу викид адреналіну і емоції. Емоції, яких іноді людям не вистачає. І весь цей, оця жага до екстриму, яка зараз всесвітня, скажімо так, тенденція, виникає саме звідти, з недостатку емоцій. Ми маємо ще одне підтвердження того, що нехтують правилами та заборонами і дорослі. Рівень бактеріологічного та хімічного забруднення водойом міста перевищує норму від залежності від локації від 4 до 20 разів. Про це розповів заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. Олександр Гордієнко та Василь Філімон проаналізували ситуацію. Дмитро Сергеєв на пляж «Стрілка» приходить кілька разів на тиждень. Чоловік каже, поки жодних інформаційних стендів або плакатів стосовно заборони купання не бачив. Справа в тому, що річка кожного дня зовсім різна, тому що один день я плаваю, вона чиста, в інший день вона брудна. Тож як пощастить, закономірності і стабільності немає, тож на свій страх і ризик. Я вже багато років купаюсь та не бідкаюсь. Марія Руді приходить на берег Південного Бугу для відпочинку, втім в воду не заходить. Ні, купатись я не купаюсь. Набираю з собою води, он там душ. Водичкою обливаюсь. Назад йду і також душ приймаю. Нормально тут, добре. Тільки що вода, дивлюся, тут буває не дуже така зелененька. Фахівці державної установи Миколаївський обласний лабораторний центр Міністерства охорони здоров'я України відбирають воду біля рекреаційних зон щотижня. Після крайнього забору в зоні відпочинку «Стрілка» результати такі. Понеділок ми виявили перевищення показників допустимого забруднення в 4 рази. Тому по стандартній ситуації ми повідомили про це Держпродспоживслужбу і місцеві органи самоврядування. З метою вжиття заходів. Влада це правильно прийняла рішення обмежити водокористування, тобто заборонити або обмежити купання саме на пляжах і в цих місцях. Рівень хімічного забруднення перевищений постійно, говорить заступник директора Миколаївського обласного лабораторного центру Олександр Ігнатенко. На бактеріологічний рівень впливає низка факторів – течія, температура повітря тощо. Пляж «Стрілка» – центральний район. Поки купання тут не забороняють та не обмежують. Такі рішення приймає комісія з техногенної та екологічної безпеки. Зараз ми очікуємо протокол засідання. Якщо все ж таки буде прийнято рішення і виписано про те, що закриття пляжів, адміністрація буде вимагати від відповідного балансоутримувача і установи, яка здійснює обслуговування пляж, для того, щоб були вжиті відповідні заходи, а саме встановлені таблички про інформацію про закриття пляжів. З 10 до 20 години на пляжі «Стрілка» чергують рятувальники впродовж всього купального сезону. Незалежно від того, чи є заборона на купання. Бійці розповідають про ситуацію на узбережжі. Ви знаєте, офіційно ніхто не доводив, що заборона на купання. Я вперше про це чую. Відпочиваючих менше не стало. Ми пояснюємо, вони все одно купаються. Лактозопозитивна паличка, сульфати, нітрити, хлориди, які наявні у воді, впливають на людський організм по-різному. Це і зануритися, і ковтнути. Якщо не зковтати, то може бути прояви на шкірі. Якщо наковтатися води, то це будуть кишкові розлади. Можуть бути не тільки кишкові, а й загальні токсичні прояви. Це тими днями ми працюємо в прямому ефірі. Тобто є заборона купатися, немає заборони купатись, але люди знають, що вода забруднена і все одне йдуть купатись. Іляна, Тетяна. Оце відчуття безпечності, про яке ми казали, це не може статися зі мною. Тобто це відчуття безпечності. Так. Це не може статися зі мною, це може статися з ким завгодно, тільки не зі мною. Ось ця рятувальна думка, яка змушує нас порушувати правила власної безпеки. Іляна, а скільки людей на Миколаївщині потонуло з початку літа?
З початку року потонуло загалом 28 чоловік, і найбільша кількість з них – це саме у літній період. Хочу сказати, що якщо проаналізувати, де саме найчастіше гинуть люди на воді, то це озера, це ставки, це швидко такі річки з непередбачуваним течією. Крім того, якщо казати саме про місто Миколаїв, то такі трагічні випадки у нас траплялись як в цьому році, як і в минулому році. Це найбільше пляж намив. Але що хочу сказати, дуже коротко, Ілляна. В минулому році у нас був такий епізод, коли стояли усі попереджувальні знаки, загинула тоді потонула дівчинка у яхт-клубі, коли на очах усіх дорослих вона, не вміючи плавати, і говорячи це голос, вона стрибнула з пірсу також, бо їй сподобався, напевно, хлопець. І недалеко були батьки. Я на власні очі бачила, як реагували усі, хто знаходився поруч, але вже досить пізно все було, тому що відразу пішла під воду і потонула. Тобто тут, знаючи, що дитина не вміє плавати, свідомо йде і стрибає в місці, де більше дитячого зросту води. У нас не залишилось часу, але щоб підбити підсумок нашої сьогоднішньої бесіди, будь ласка, по одному слову. Ілляна, Тетяна. Головне, щоб ми навчили своїх дітей активної позиції, що твоя безпека залежить від нас. Батьки не можуть знаходитися поруч постійно і ходити хвостом за дитиною будь-якого віку. Ми маємо навчити наших дітей займати активну позицію, як це казала Уляна, про практику і про їхні заходи. Це дуже чудова профілактика для того, щоб дитина зайняла активну позицію і змогла рятувати себе з будь-якої ситуації або ж навіть не попадати в небезпеку. Ілляна. Я вважаю, що якщо зараз це літо, то відпочивай з розумом. Це такий слоган, який сам за себе говорить. І він для нас один із самих таких гучних, саме для і підлітків, і для дорослих, для усіх громадян. Так. Спасибі, що ви були у нас в студії. Тетяна Невой та Ілляна Пацюк сьогодні у нас в студії. Це була тема дня, а якою буде наступна тема, підкажу наступний день. На все добре.